Я там все згоріла, немає нічого, не курточки. Нікіта, а як все було? Я спала з самою маленькою сестричкою. Тут підбігає до Віти і каже, Ніка, горить. Горів приватний житловий будинок по вулиці Пантелеймона Куліша. І в цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка 2012 року народження не розгубилась і все зробила вірно. Я бігом тушить його, його швидко тушить, воно не тушиться. Мені потім ще голова почала кружитися, я бігом Давид був уже на вулиці, я почала намочила собі рукав, я так держалася. Я бігом почала на одній руці виносити Богданочку, а потім Сашеньку. Один рочок, 4 роки, 5 та 10. Не хочеться уявляти, але ці 4 дитячих життя в одну мить міг забрати вогонь. Нікіт, а скільки в тебе всього братчиків і сестричок? Троє. Троє. А як ти їх виводила? Ти їм сказала, йдіть за мною, чи когось на руки взяв? Я Сашу і Богданочку взяла на руки. Одночасно? Так. І всіх вивела, так? В ці страшні хвилини поряд з дітьми не було, здавалося б, найдорожчих для них людей – їхніх батьків, які не мають їх залишати ні на секунду, а навпаки повинні їх виховувати і взагалі несуть повну відповідальність за своїх дітей. Ні, батьки прийшли опісля цього. Вже цього. Тобто батьків не було вдома? Ні, батьків не було вдома. А батьків дорослих нікого не було в момент пожежі? Ні, нікого не було в будинку. Бігали від сусідів. Від сусідів бігали, так. Тобто діти самі були? Першими на допомогу прийшли сусіди. Перший все замітив Пилипенко Миколай, це сусід наш по вулиці. Він дівчинку посадив спочатку в машину, тоді вже почав кричати, звати на допомогу. І тоді ми вже почали з ним ламати той забор, щоб дістати ще двоїх маленьких дітей. Побачив дим, пламя, і діти там кричали, що треба рятувати. Забігли з дружиною, там проживає четверо дітей. Одного сусіду вже врятував. Оцей ваш сусід, він заходив безпосередньо в сам будинок? Будинок чи... він не заходив, і Мініка через забор, я так розумію, передавала дитину. Найстарша дитина передавала меншу. Найменшу. І тоді вже виламали, щоб найменшу дістати. А потім сама маленька сталася во дворі, її бігом, там почало на мене падати все з криші, углі всякі. Я бігом вибіжала, з малесенькою, я її прикрила отак, і все. І ми вибіжали. Оце цих врятували, і тоді вже викликали всі спецслужби, щоб приїхали. І все миттю спалахнуло так, якби тебе спічечний будинок. Вже через 5 хвилин після виклику рятувальники прибули до місця пожежі та приступили до гасіння. В будинку палали меблі, побутова техніка, а сам вогонь перекинувся на покрівлю та перекриття. Полум'я дуже швидко поширювалося по горючих конструкціях. Проте співробітникам ДСНС вдалося ліквідувати дану пожежу і не дозволити вогню охопити все помешкання. Шановні батьки, будь ласка, дорожіть життям своїх дітей і не дозволяйте їм гратись з вогнем. А ми зі своєї сторони разом із освітянами і надалі будемо навчати їх правилам пожежної безпеки. І найголовніше, пам'ятайте, що саме від вас залежить доля власних дітей. І саме ви є головним прикладом для наслідування своєї дитини. Скажіть, ви не проти, щоб я показував вашу дитину і розказував про її героїчний подвиг? Можна? Ви даєте добро, так? Я даю добро.